Доброго дня! Мене звати Діна Прохорчук. Я сьогодні представляю українське місто Житомир, яке є обласним центром, яке знаходиться 130 кілометрів від Києва. Почалася війна, нелюдяна, жорстока. Я хочу просити весь світ сьогодні допомогти нам в нашій боротьбі. Сьогодні весь український народ, вся наша житомирська громада, всі стали на захист нашої держави. Ми всі об'єдналися, ми сильні, ми всіх переможемо, переможемо наших ворогів. Але нам дуже потрібна зброя. Дякуючи сьогодні Асоціації міст Польщі насамперед, Асоціації міст Україна, нашій спільній дружбі вже багаторічній, сьогодні ми тут, українська делегація керівників місцевого самоврядування, і ми тут сьогодні для того, щоб розповісти про ті жахіття, які відбуваються у нас. Як гинуть діти, руйнуються лікарні та школи. Дякую тому, що польські міста перші прийшли на допомогу. Місто Плоцьк, місто Гданськ, місто Гдиня є побратимами Житомира. Вони перші, в перші хвилини прийшли нам на допомогу. Так, Житомир не був безпосередньо окупований, але наше місто – волонтер, наше місто допомагає військовим, цивільним, всім тим, хто тікає від війни. Ще раз звертаюсь до всіх свідомих громадян Європи, звертаюсь як мати, як жінка, прошу вашої допомоги. Ми сильні, разом ми переможемо. Слава Україні! Thank you.